Пам'ятайте, о віруючі, що Рамадан – це школа життя в цьому світі, а не храм майбутнього. Рамадан про сьогодні, про сьогоденність, не про майбутність і про мрії. Рамадан – це школа терпіння, поклоніння, очищення, зусиль на шляху правди та істини, а не об'єкт поклоніння. Рамадан – це не є об'єкт поклоніння. Об'єктом поклоніння завжди є і залишається Аллах Субханаху ва Та'аля. Тому, якщо навіть Рамадан минув, то піст, намаз, добрі справи, зусилля на шляху правди та істини, садака, Кур'ан, читання Кур'ану, қиям, все це залишається.